Рівне – елітний мікрорайон «Щасливе». Будівництво нового торговельно-розважального центру. Тут проклали труби, і двоє робітників спустилися в котлован, аби перевірити, чи все гаразд. Того, що відбулося далі, не очікував ніхто. Обвал стався блискавично. Це було на цьому місці. Тони піску засипали робітника з головою. Поруч були колеги, і вони одразу кинулися на допомогу. Величезні брили землі фактично розчавили нещасного. Коли Олександра витягли, він ще встиг вимовити кілька слів і затих. Так як його привалила та земля, а далі він ще сказав, що мені погано до якогось, спасай мене, бо я вмираю. А чи в його серце, чи іменно інсульт, може в його, чи давлення є, що нічого не знаємо, зараз тільки справку забирають, скрили його. Зовнішніх пошкоджень не було видно. Обличчя було синюшне і були так петехіальні крововиливи на обличчі і кругом носа. І була носова кровотеча. При огляді, звичайно, ми поставили йому клінічну смерть. І ознак життя не було взагалі, але на автоматичному зовнішньому дефібрилятору були поодинокі скорочення, тобто серце ще працювало. Ми розпочали комплекс реанімаційних міроприємств після констатації клінічної смерті, які тривали півгодини. Ефекту вони не дали і була констатована біологічна смерть. Жертв могло бути ще більше, адже в момент обвалу поруч із Олександром перебував його колега, але він встиг відскочити і лишився живий. Зараз він головний свідок трагедії і вже дав свідчення поліції. Кримінальне провадження відкрили за порушення правил охорони праці. Щодо порушення вимог охорони праці, якраз це об'єкт дослідження в кримінальному провадженні. До 5 років обмеження волі. До нещасного випадку це один невірний рух, одна секунда і все. Не дай Бог, щось сталося. Чи був це нещасний випадок, чи трагедію хтось міг попередити, в управлінні Держпраці з'ясовують. Хто наказав робітникам лізти на дно котловану і чи знали вони про небезпеку. Якщо будуть виявлені порушення, то вже буде наданий припис. От і відповідно до цього припису, можливо, там адмінпорушення, адмінвідповідальність чи кримінальна відповідальність. Тобто в залежності від того виду порушень, від кількості порушень, вже буде якась відповідальність. Загиблий робітник працював на будівництві офіційно і від самого його початку. Керівництво будівельної компанії пообіцяло родину загиблого в біді не лишати. Це навіть не обговорюється. Тобто це така сама трагедія для нас, як і для всіх. Для його родини і для всіх, з ким він працював. Олександрові було 53, його поховають у селі на Волині, звідки він родом. У чоловіка лишилася дружина та дочка.